Коли ви берете на роботу некомпетентних людей, то не варто очікувати від них високої ефективності і фаховості. Коли ви приводите в Верховну Раду натовп з невігласів, шоуменів, анал-табу, з зрадників, брехунів, корупціонерів, то не варто очікувати від них, що в найскрутніші для країни часи вони почнуть битися за державу і жертвувати своїми інтересами. Ні в якому разі. Хочу нагадати, що колись народний депутат Юрченко, тоді від «Слуги народу», на записах НАБУ говорив: всі хочуть свій шмат пирога. І він каже це, і я теж хочу свій шмат пирога. Тому вони там за свій шмат пирога. А тут, виявляється, ситуація складна. По-перше, треба голосувати за непопулярні закони. Далі. Отримувати наслідки того, що тобі кажуть з Офісу Президента, ти повинен голосувати за цього міністра. Міністр призначається, він проводить дуже погані переговори з МВФ, і ти по наслідках цих переговорів повинен віддавати свій голос за законопроект, який відверто ланяний, але ти ж голосував за цього міністра, чому ти не задоволений? Далі, депутати втомилися, що від них дійсно витирають ноги. І це правда. Треба голосувати за скасування незалежності НАБУ і САП. Зеленський каже: я не при чому, це ж Верховна Рада. Треба голосувати за домовленості з МВФ. Зеленський, який підписав угоди з МВФ, каже: я не до чого, це Верховна Рада. І депутати, яких відверто багатьох справедливо не люблять, але вони не хочуть більше бути хлопчиками для биття. І тому вони зараз єрепеняться. Ще додаткова історія. Ці депутати, яких привів Зеленський, вони дуже хочуть жити комфортно, щоб їх не турбували, щоб вони ходили по ресторанах, займалися схематозом, але їх за це щось почали ловити. Ловити представники НАБУ і САП. За корупцію почали вручати підозри. Зараз майже по сотні депутатів ідуть різні провадження, і рано чи пізно всі вони отримують підозри. Частина, хочу нагадати, більше 20 вже отримала. І вони цим не задоволені. Вони не хочуть це. І тому хочуть комфортних умов. Одночасно президент не хоче брати відповідальності на себе і розуміти, що відбувається. Тож, ми бачимо патову ситуацію. З одного боку, депутати, які зараз, вони не б'ються за якісь окремі умови, а виключно хочуть комфортних для себе умов. З іншого, президент, який не хоче брати відповідальність на себе за свої ж рішення. А ще натовп невігласів і корупціонерів, які не дуже хочуть опікуватися інтересами держави. Саме через це ми маємо зараз політичну кризу. Антикорупціонерка Дар'я Каленюк каже, що в принципі... Я вас не чую. Чи чути мене зараз? Я майже вас не чую. Якщо можна, зробити гучніше. Так, зробіть, будь ласка, гучніше нашому спікеру, щоб він міг мене почути. Я хотіла зараз згадати про антикорупціонерку Дар'ю Каленюк, яка каже, що в принципі не така і мала зарплатня у депутатів, 50 тисяч, на які вони скаржаться, тому що у них є надбавки, у них є інші компенсації, і якщо порахувати гроші на помічників, гроші на компенсацію житла, проїзд, інші витрати, то у них буде до 200 тисяч гривень в місяць. І в принципі 5 тисяч доларів – це не так мало. Це один момент. А другий момент з приводу НАБУ, цих побоювань, то мені здається, як казав один президент, якщо ці руки нічого не крали, то чого їм боятися, що їх будуть перевіряти? Дивіться, десь 3 роки тому, вже після повномасштабного вторгнення, в мене була розмова з одним з депутатів «Слуги народу». І він мені тоді якби дорікав: ну тебе добре, ти ж ні в чому не замазався. Я кажу: так, бо я жив не сьогоденням. Я жив, розуміючи, що, по-перше, я був вже тоді в опозиції з самого першого дня, а по-друге, я розумів, що за мою критику мене будуть наздоганяти. І якщо буде хоч один маленький дрібний шанс замаратися, і я замараюсь, це використають проти мене. І тому я не займався корупцією, я займався політикою. Бо я прийшов займатися політикою. А ці прийшли за іншим. Це перше. Друге, про зарплатню. Дивіться, давайте відверто казати. Слуги вже відвикли жити на зарплатню. Вони живуть на конверти. Зараз їм не платять ці конверти, і вони це називають конвертний геноцид. Щиро співчуваємо кожному слузі, і якби нас бентежить їх майбутнє, але ні. Це сарказм. Якщо серйозно, то вони трохи охреніли. І тут я згадую фразу, яку колись вже казав наш президент,
Депутати, ідіть у дупу. От тут так само. Слуги, йдіть в дупу, голосуйте, працюйте. Хто вам заважає приходити на робочі місця? Уявіть собі, якщо звичайний військовослужбовець, який навіть не отримує бойові, не прийде на свою позицію, не прийде на чатування, наприклад, на мобільному працівному пункті або займатися своїми обов'язками. А що далі? Хто буде це виконувати? Ніхто. А якщо не прийдуть бійці на нуль, хто буде зупиняти ворога? Теж ніхто. Тож депутат, який отримує значно більше, ніж військовослужбовець, і від якого залежить значно більше в країні, не готові за ці гроші приходити і працювати. Ну так, я розумію, вони йшли для іншого. Вони йшли сидіти на схемах, і величезна кількість підозр підтверджує це. Але вибачте, зараз не про схеми треба думати, а про країну. І коли ми зараз спостерігаємо ситуацію, коли депутати кажуть, нам замало цих грошей, так всім замало грошей, але навіщо ви, йолопи, йшли тоді в Верховну Раду? Тоді зарплатня була ще менше, ніж зараз. І ще один момент. Переважна більшість з них покращила своє фінансове становище. Я добре пам'ятаю, як Ліза Богуцька волала: я не можу сплачувати комунальні послуги. А як тільки стала депутатом, це волання зникло. Тож не все так погано, як вони розповідають. Тож, може, вони почнуть відпрацьовувати, пам'ятаючи, що їх обрали не для того, щоб вони багато заробляли, а для того, щоб вони багато працювали. Більше того, я, до речі, погоджуюсь, що народний депутат повинен добре заробляти. Більше того, він повинен і добре працювати за гарну зарплату. Бо якщо він отримує великі гроші і не отримує, і не дає послуги державі і не служить суспільству так, як повинен, то ці витрати на нього марні. Відповідно, тут є велика проблема. Для того, щоб вимагати гарну зарплату, треба гарно працювати. А ця Верховна Рада запам'яталася переважно більшістю, неймовірною кількістю корупційних скандалів, фріків, гучних заяв, брехні і всього іншого. Ну, треба змінювати ситуацію, але, на жаль, поки існує військовий стан, вибори провести неможливо. Тож цей парламент повинен працювати під закликом «працюйте, курви». Скажіть, будь ласка, пане Бориславе, чи можна, от, наприклад, ось ці, які там втомилися 10, 20, 30, 40, можна їх поміняти без виборів? Ці складають мандати, наступні... Ні. Не можна. Якщо це, дивіться, якщо це по списку, то може. А от якщо не по списку, а мажоритарники, то ні. Цього не може. До речі, зверніть увагу, втомилися чомусь слуги народу. Чомусь не втомилися представники ЄС, чомусь не втомилися представники Батьківщини, Голоса, інші. Не втомили, а ці втомилися. Ой, так важко працюють. Я розумію, що ті, хто працювали раніше, не знаю, весільними фотографами, але були гвалтівниками, то зараз для них, мабуть, важка робота. А треба ж все-таки було розуміти, куди ти йдеш. І давайте також відверто казати, ну йшли ж вони не працювати на державу. В парламенті є два принципи. Або ти йдеш і працюєш на державу, займаєшся політикою, і тоді тебе ні за що не зможуть зачепити. Будуть критикувати, обрехувати, але ніякої кримінальної відповідальності за це не буде. Більше того, НАБУ до тебе не прийде. Або ти йдеш красти гроші і створювати схеми. Відправляти чергову двушечку на Москву, як ми знаємо, після Міндічгейту. Тож, треба обирати, що робити. Хтось йшов займатися політикою. І вони чомусь не втомилися. А хтось йшов збагатитися. І вони зараз через відсутність оцього якраз і не хочуть запрацювати. Більше того, дуже дивна ситуація, відверто, ну давайте чесно, коли лунають такі заяви і коли ми бачимо, що депутати просто уникають відповідальності. Я не виправдовую депутатів, я не виправдовую президента. Винний і він, і вони. Але коли страждає через це держава під час повномасштабного вторгнення, мені здається, це ненормально. До речі, за деякі закони вони знаходять голоси. За ті, які, скажімо, відверто, ну, не найважливіші сьогодні. Але для того, щоб показати, як скажемо так, хоч якусь роботу, вони за це голосують. Але коли вони навіть за постанови проголосувати не можуть, ну це вже треш. Є ще пару важливих моментів, часу у нас небагато. Що ви думаєте з приводу того, що Зеленський каже, якщо не будете працювати на державу, то тоді йдіть на фронт?
йому варто все ж таки трохи згадати, що він не капітан клубу веселих і кмітливих у Маслякова в Москві, а президент в Україні. І тут працюють закони. Згідно законів України він не може розпустити зараз парламент. Це перше. Друге, згідно закону України не можна провести вибори. Третє, він або трохи не сповна розуму, коли каже, що я там роздивляюся законопроект, який відправить депутатів на вибори, на фронт. Ну, давайте так, розумна людина ляпне це, розуміючи, що депутати не голосують за закони для МВФ, то що вони проголосують за закон, який відправляє їх на фронт, оці слуги народу, яких він привів, ну це ж маячня, тоді це або популізм, або некомпетентність людини, яка навіть за 7 років не змогла стати президентом і не розуміється на юриспруденції геть. Мабуть, весь час проводив в клубі веселих і кмітливих у Маслякова. Як ви думаєте, що вони можуть в такий спосіб собі виторгувати? Бо дехто каже, що це політичні торги. І ще була одна цікава думка одного політтехнолога про те, що, мовляв, а от не стало Єрмака і не стало дисципліни в слугах. Ні. Га? Ні, так було і при Єрмаку. Більше того, це все було раніше. Єдине, що це вдавалося раніше якось замаскувати за рахунок інших голосів. А сьогодні навіть інші голоси не хочуть. І вони якраз торгуються, і дуже активно торгуються. Хтось хоче посади, хтось хоче якісь квоти. Наприклад, в Держземі, ну, така хлібна історія, всі ж розуміють. Або в Держреєстрі, в Держрезерві, вибачте, або ще десь, або якийсь заступник міністра, або ще кудись. Тому що, на жаль, ще раз кажу, для величезної кількості людей, які сьогодні сидять в парламенті, політика для них – це можливість персонального збагачення. Бо прийшли вони голі босі, а виїжджають вже з парламенту з автівками, квартирами, закордонними маєтками і величезними статками, які пояснити не можуть. Ну, інколи пояснюють, що це за черешню чи маліну все придбано. Тому ні, це перше. Це можуть бути політичні торги, але те, що зараз відбувається, це фактично спроба якраз парламенту не отримати політичну суб'єктність, а виторгувати собі кращі умови. Хтось хоче, щоб він далі сидів на схемах, а його не чіпало НАБУ. Хтось хоче посаду для свого родича. Хтось хоче, щоб тендери вигравала фірма, яка має до нього наближення. А хтось, і це теж дуже важливо, хоче, щоб йому знову платили конверти. Тому що вважають, що якщо двушечка йде на Москву, то хай їм пара копійок перепадає. На жаль, оці цинічні меркантильні погляди і заважають переважній більшості слуг, які не є ані політиками, і як тільки закінчиться їх строк служби в Верховній Раді, зникнуть взагалі з політичної площини і заважають їм розуміти, що те, що вони роблять, це цинічно і меркантильно, і геть не потрібно державі.